Доброго ранку, в ефірі Суспільного новини, в студії Андрій Усов. Жити, щоб повернутися, у Херсоні показали документальний фільм про національний рух кримських татар за повернення до Криму після депортації 1944 року. На кінопоказі побувала кореспондентка Суспільного Анна Тонк. «Жити, щоб повернутися» – це історія шістьох людей, які розповідають про національний рух кримських татар. Основна частина фільму присвячена подіям від 50-х до 90-х років минулого століття. «В 67-му році багато людей почали вступати в ініціативну групу. Ну, найбільше тоді я б сказав, що це смілі люди були. От це, можна сказати, вся ініціативна група. Вот поселка Нижнебаканский. Ну, большое дело сделали, конечно, большое. Постоянно работали вот под прессингом, угрозами, это шантажу. Это очень тяжелый путь был пройден. Головная идея фильма «Жити, щоб повернутися» – это рассказать про поколение национального руху крымских татар, которое было во время Радянского Союза, и фактично повторение, которое мы имеем сейчас в 2014 году, когда або те самые діячі, активисты национального руху, або новое поколение людей, которые работают с темой оккупации, которые противостоят оккупации и намагаються сделать так, чтобы была возможность повернутися тим людям, які виїхали з території Криму, повернути Крим загалом під контроль української держави. Один з героїв фільму – Ільмій Умеров, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Його боротьба за повернення на півострів розпочалася зі шкільної лави. Ільмій разом з однокласниками робив патріотичні листівки. Це призвело до порушення кримінальної справи. «Коли я вчився в 10 класі, ми з несколькими однокласниками писали от руки листовки, сделали достаточное количество и за месяц до 18 мая, где-то в середине апреля месяца, расклеили их по городу. Мы как бы особо не заботились о конспирации. Оказывается, сразу после того, как эти листовки в городе появились, было возбуждено уголовное дело. Были расставлены какие-то посты по всему городу, но ровно через неделю мы еще раз расклеили, и это как бы было чрезвычайным происшествием. Может статься комусь, что пик затримань минув, да, и він міг бути пов'язаний, наприклад, с початком окупації Криму, то це не так, да. Тобто ми бачимо, що цього року відбулися масштабніші обшуки, які призвели до наймасштабніших арештів кримських татар. Ключова проблема – це Росія, яка цих людей отримує, порушує їхні фундаментальні права. Але з боку України є невиконані зобов'язання, не ухвалено закон досі, який би надавав правовий статус незаконно утримуваним особам, і відповідно якісь соціальні гарантії, які до цього статусу прив'язані. Другий момент – це не призначена уповноважена особа. Тобто, якщо ви запитаєте, наприклад, а хто у нас в державі відповідає за питання щодо ув'язнених з політичних мотивів, які в Криму і в Росії, а ніхто не відповідає. Так звані суди вынесли постановление, признающее Меджлис крымско-татарского народа экстремистской организацией и запрет ее деятельности на территории Российской Федерации. Все какие-то доводы о том, что Меджлис не есть общественная организация, а это традиционный институт крымско-татарского народа, институт представительства, институт самоорганизации крымско-татарского народа, ну, его просто никто не слышал. Он на сегодня и актуальный, он будет актуальным завжди, потому что этот фильм рассказывает про проблемы коренного народа Крымского півострова, а саме крымских татар, которые были депортированы в 1944 году с Крымского півострова. И фильм этот будет рассказывать про их шлях повернення, про их национальный рух, чтобы повернутися на территорию Крымского півострова. И саме зараз відбуваються такі події, коли кримсько-татарський народ теж переживає, скажімо, не найкращі часи. Він теж, можна так сказати, депортується з Криму, але це не депортація, це вимушені дії, тому що вони відчувають пресинг з боку російської окупаційної влади. Анатон, Ігор Паченко, новини на Суспільному, Херсон.
Золоту та бронзову медалі чемпіонату Європи з боксу серед школярів завоювали в Тбілісі представники Херсонської обласної організації Федерації боксу України, де пройшов чемпіонат Європи з боксу серед школярів. З ними зустрілася кореспондентка Суспільного Олена Протопопова. Вона готує матеріал до ефіру.